На центральному пляжі в Луцьку вже відкрили пляжний сезон. Вранці біля водойми чимало людей. І не дивно, бо на термометрі сьогодні 25. Тут є спортсмени. Ми тут постійно тут займаємося. Та не весь день. До 11 години займаємося, щоб не опікатись на сонці. Є і ті, хто приходить на пляж за засмагою. А ото сонце нащо? Та про небезпеку сонячних ванн лучанин знає. Тому засмагати приходить тільки вранці і лише на 2-3 години. Далі жарко сильно. Засмагати, каже, треба вміти. Не щодня, поки не загорю. Днів 10. Угу. Далі хватить. Більше все одно не загориш. Дерматологи певнять, з 12 до 16 години небезпечно перебувати на вулиці. У цей час сонце активне і навіть агресивне, а ультрафіолетовий індекс – найвищий. Як наслідок… Є таке розуміння, як фотостаріння, є таке розуміння, як сонячні опіки, є таке розуміння, як подразнення шкіри. Та все це можна отримати не тільки лежачи на пляжі, а й під час походу в магазин, на роботу, в школу, себто просто перебуваючи на вулиці. Запобігти ж цьому можна декількома простими методами. Закривати тіло легким одягом та носити головний убір. Не треба забувати і про панамки, про капелюхи, про косинки, які мають великий широкий круг. Для дитини панамка, собі то ні. І все, стараємося бути в тіньочку, щоб сонце не світило на голову. Ну і гуляємо в першій половині дня, не в активну фазу сонця. Наступний і не менш важливий спосіб – сонцезахисні засоби. Ними треба захищати обличчя та відкриті ділянки тіла. Використовуємо СПФи, там де 50 дорівнює. Нині певна тьма, таких є безліч. Це і креми, і бальзами, і лосьйони. Який же кращий? Перш за все, радить лікар, обирайте доступний для вас по ціні. Можна взяти дорогий і користуватись десь колись? Ні, це не працює. Краще собі дозволити бюджетний і згідно рекомендацій, а більшості рекомендацій це кожну другу, третю годину все ж таки наносити. Буде більше користі від регулярного використання, ніж десь колись. Є тонкощі у нанесенні таких засобів. Бажано б за хвилин 15-20 до виходу на вулицю, поки шкіра ще не розігріта, і норма нанесення крему, кількість крему, яка помістилася на фаланзі вказівного пальця, повинна покрити площу долоні. Переборщити із кремом. Мало того, що економічно невигідно, та ще й гігієнічно неправильно. Потім цей крем все ж таки на підії ультрафіолету на шкірі нагрівається, тече, на нього прилипає пилюка. Що цікаво, думати, що намастившись один раз кремом, ви захищені від агресивного сонця на цілий день – помилка. Кратність нанесення крему чи засобу повинно бути кожну другу, третю годину. Є крема, що пишуть, не змиваємо, але сильно за 2-3 години він втрачає свою ефективність. Ефективність, тому це той розхідник, який потрібно регулярно, систематично наносити. Перевірити, наскільки агресивне сонце в той чи інший день, просто. У прогнозах погоди, як правило, зазначають ультрафіолетовий індекс. Це показник, що характеризує рівень ультрафіолетового випромінювання. Якщо показники до 2-3, можна не користуватись кремами. А якщо більше 3, це вже вимагає нанесення того чи іншого захисного засобу. Для надійного захисту медики радять обирати засоби, рекомендовані міжнародними незалежними організаціями, які займаються дослідженням розвитку меланоми. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал.